Перші танки і масове застосування хімічної зброї. Тисячі кілометрів глибоких окопів та колючого дроту. Контузії та божевілля, дизентерія та голод. Мільйони загиблих та скалічених. Як людству вдалося пережити жахіття Першої світової війни? Побачте унікальні відреставровані кадри тих часів і дізнайтеся, як все було насправді. Перша світова. Апокаліпсис. Сьогодні о 21:50. Тільки на Меха.